У Берліні відбулася нормандська зустріч. Вона тривала майже 9 годин. Утім, за цей час жоден документ так і не змогли ухвалити. Про це заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. За його словами, на перемовинах не змогли дійти до спільного документу та його погодження. Утім, учасники зустрічі висловили прихильність режиму припинення вогню і підтвердили намір продовження переговорів. Раніше повідомлялося, мета української сторони на цих переговорах – розблокування роботи тристоронньої контактної групи. Усе це для подальшого просування мирного врегулювання конфлікту на Донбасі.